Франції тривають, почалися дострокові парламентські вибори. Наступної години я вам розповім, чому так складно бути Макроном. Права партія Національне об'єднання Марін Ле Пен та її союзники претендують на 36,2% голосів виборців Франції. В неділю, 30 червня, відбувається перший тур дострокових виборів до національних зборів Нижньої палати парламенту на заморських територіях Франції. Голосування розпочалося ще в суботу, а на материковій частині країни виборчі дільниці відкрилися о 8:00 за місцевим часом. Перші екзит-поли традиційно будуть опубліковані після 20:00. Право голосу на цих виборах мають близько 49 мільйонів французів. Вони обиратимуть 577 членів Національної асамблеї в 2 тури. Згідно з процедурою, якщо кандидат набирає більшість голосів у першому турі при явці понад 25%, то він одразу отримує місце у парламенті. Якщо ж жодного кандидата не обрано, проходить другий тур, який цього разу заплановано на 7 липня. Більшість соціологічних опитувань свідчать, що основний претендент на перемогу, права партія Національне об'єднання до 2018 року Національний фронт Марін Ле Пен, який стоїть на засадах французького націоналізму, популізму та євроскептицизму. В такому випадку у Франції вперше з часів Другої світової війни буде сформовано ультраправий уряд. Партія Ле Пен та її союзники претендують на 36,2% голосів виборців. Лівий альянс під назвою «Новий фронт народний», який об'єднує соціалістів, комуністів, зелених і ультраліву партію «Нескорена Франція», посідає в опитуваннях друге місце з 28,3%. Партія Макрона претендує лише на 20,4%. Ще не почалися вибори в США, але передвиборчі баталії там більш ніж запеклі, особливо після дебатів 28 червня. Байден звернувся до донорів своєї кампанії після провальних дебатів. Президент США Джо Байден в суботу, 29 червня, виступив перед донорами своєї передвиборчої кампанії на заході у штаті Нью-Йорк, де визнав занепокоєння через невдалий виступ на дебатах із Дональдом Трампом, але пообіцяв продовжувати участь у виборах. Каже, я нікуди не піду. Про це повідомляє Bloomberg. У присутності близько 150 людей Байден наголосив, що не балотувався би, якби не вірив, що може перемогти. Я розумію, каже він, занепокоєння стосовно дебатів. Я розумію, у мене був не найкращий вечір, визнав він. Оскільки Байден випромінював непокору, кілька людей за межами Хемптона тримали плакати із закликами до нього відмовитися від участі у виборах, навіть якщо вони висловлювали йому при цьому співчуття. За словами джерела Bloomberg, про відмову якогось із донорів брати участь у зустрічі з президентом США не повідомлялося. Водночас Financial Times не такі оптимістичні. Там повідомляють нам про те, що насправді донори стурбовані Джо Байденом, і деякі донори вже розмірковують про те, кого вони могли підтримати, якщо Байден піде у відставку. Президент США Байден і його союзники намагаються переконати спонсорів в тому, що він зможе таки перемогти Дональда Трампа, оскільки його вкрай невдалий виступ на дебатах, пише Financial Times, призвів до того, що багато його заможних прихильників порушили все-таки питання про те, чи повинен президент США відмовитися від своєї заявки на переобрання. Як пише Financial Times, підтверджують вони також, що Байден зустрічався зі спонсорами в Нью-Йорку, і там він визнавав, що в нього не найкращий був вечір, але розуміє занепокоєння донорів коштів. Водночас стверджує він, що зможе перемогти. У той час, як деякі донори подвоїли свої зусилля, щоб згуртувати людей навколо Байдена, інші налаштовані більш обережно. Один із демократів зазначив, що деякі мегадонори з Уолл-стріт мають намір продовжувати фінансувати кампанію Байдена, намагаючись переконати його звільнити місце для іншого кандидата, а інші, більш радикальні, і взагалі хочуть відмовитися від пожертвувань. Проблема для республіканців насправді зараз, а не для демократів. Якби вони не хотіли, то відчутного впливу насправді на рейтинг кандидатів в оцінці американського виборця ці дебати аж ніяк не справили. Аналізує вплив проведених і провальних, напевно, для Байдена, а може не зовсім, теледебатів на сприйняття кандидатів суспільством. Саме політичний і громадський діяч зі Сполучених Штатів Америки Юрій Рашкін. Він це робить в нашому ефірі. Почуємо. Проблема для республиканцев в том, что ни один голос из-за этих выборов не изменился. Трамп не набрал ни одного голоса от ни одного демократа, потому что Трамп выступил, он показал всем, что он врет. И вот это его врет, он предлагает ужасные вещи. В этом смысле задача Байдена была выполнена на 100%, потому что нужно было показать людям, что вот есть такой ужасный Трамп, которого вы думали, что его нету, он очень даже есть. Единственная проблема, что нужно было еще при этом показать, что есть вместо этого Трампа какой-то человек, на которого можно положиться. Но вот такого ощущения сейчас у демократов нет.
Но просто нужно разобрать, насколько возможно сейчас, скажем, Байдена снять, за Байдена заменить, и к чему это приведет. Все любые сейчас действия со стороны демократов, которые могут изменить номинанта в президенты, усилят позицию республиканцев и помогут республиканцам. В данный момент я считаю, что Байден все равно идет на те же перевыборы, он идет просто с меньшим успехом и с менее большим отрывом от Трампа. Но все равно это закончится победой Байдена, потому что, посмотрев на Байдена и на Трампа, я могу сказать, что мне так печально по поводу, что Байден в такой плохой ситуации, он явно постарел. Все знают, что 4 года самая тяжелая работа — это быть президентом. Люди стареют за это время.